372 800 гривень. Тобто доходи районного бюджету зменшуються у порівнянні з тим, які були затверджені при формуванні бюджету. Вони відображені у додатку 1 до даного проекту рішення, а саме зменшується обсяг субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення окремих видатків районних рад, спрямованих на виконання їх повноважень на суму 129 800 гривень. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 1 квітня 2022 року номер 401 про спрямування коштів до резервного фонду державного бюджету, тобто зменшено видатки, зазначені кошти спрямовані до державного бюджету. Щодо видатків районного бюджету, пропонується їх визначити в сумі 1 525 885 гривень 24 копійки, з них видатки загального фонду 1 522 205 гривень 72 копійки і видатки спеціального фонду 3 679 гривень 42 копійки. Порівняно з тим, що ми затверджували при формуванні бюджетів, видатки збільшуються. Видно це у додатку номер 3 до зазначеного проекту рішення, і збільшується за рахунок спрямування вільного залишку коштів, який утворився на 1 січня по загальному фонду 2022 року в сумі 95 400, які спрямовуються районній Каузькій районній раді на виплату заробітної плати та оплату енергоносіїв. Також залишок коштів спеціального фонду в сумі 54 005 гривень 82 копійки спрямовується до загального фонду на здійснення видатків щодо заробітних робот з мобілізаційної підготовки місцевого значення. І залишок коштів спеціального фонду, який утворився станом на 1 січня за рахунок надходження цільового фонду в сумі 3 679 42 копійки, спрямовується в Каузькій районній раді. У зв'язку з розподілом залишку коштів як загального фонду, так і спеціального фонду, у районному бюджеті створюється дефіцит районного бюджету у сумі 153 805 гривень 24 копійки. За загальним фондом 149 405 гривень 72 копійки і спеціальним фондом 3 679 гривень 42 копійки. Це якраз за рахунок цих залишків, які я щойно доповіла.